З довгою бородою та вагою 52 кілограма. Так виглядав Микола Храпач лише кілька місяців тому. Житель Роботиного прожив 1,5 року в окупації та 3 місяці у підвалі під завалами власного будинку. Каже, на початку літа росіяни захопили його оселю, а на подвір'ї облаштували вогневу позицію. Тож Миколі довелося жити у підвалі. То коли 28 червня в його будинок прилетів снаряд, чоловік опинився у пастці. Каже, життя врятувала консервація, яку приготувала кохана жінка Наталя. В підвалі була закрутка, в основному ікра кабачкова, ікра синеньких була теж, сливи були закручені, такі ягоди теж. Води літрів 40 я отобрав, було в підвалі. Дні йшли дуже-дуже-дуже довго, 24 часа в сутки. Якщо засипаєш в 6 часов вечора, то просипаєшся десь в 12 ночі. Микола каже, у заваленому підвалі був без зв'язку та світла. Та коли запаси їжі та води почали закінчуватися, зміг самотужки відкопатися. Я 23 сентября то відрився трохи, і дві сумки в мене, то одежа, яку захватив, ну, чиста там. Таке все в сумках. Ото. Спочатку сумки виставив, а тоді вийшов. Вийшов на двір, подивився отут вокруг. Села нема. Ну, одні криші, а то і без криш взагалі. Зайшов у двір, глянув на хату, одні грудки каміння лежить повністю. Ну, веранда чуть-чуть, одна стінка осталась. Микола розповідає, на іншому краю села зустрів українських військових та від них дізнався, що його рідне Роботине звільнили від окупантів ще 24 серпня, а його шукають рідні. Я дійшов до машини, устав вже ж трохи, сів біля машини, сидю так, голову піднімаю, два солдата стоять. Питаю, росіяни чи українці? Українці. Достаю свій паспорт, то даю їм. Вони подивились, кажуть, о, так ми вас і шукаємо, ви в розиск. А сестра подавала, Запоріжжя подавала на розиск. Приїхав додому, роздівся, став на віса, 20 кілограм нема. Чоловік каже, під час окупації не брав російську допомогу та пенсію. Відмовлявся і від евакуації вглиб тимчасово окупованої території. В грудні ото рядом поселились, так до мене рази три приходили теж. Питали, чи син не в ЗСУ. Руки заламували, було таке, що останній раз у трьох приїхали, ото ще з автомата над ухом стріляли. Пошукали, по той подвал провірили, багажник відкрили, залазь в багажник, повеземо тебе на підвал. Та обійшлося лише погрозами, розповідає Микола. Нині чоловік разом із рідними живе у Запоріжжі та проходить реабілітацію. Ще назначили 10 капельниць, заканчує. Ну, вес почав набирати трохи, поправлятися. Наступає як ото нормальна життя, звісно. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.